Всім привіт! Презентую лот чоловічі футболки бренду Royal Class. Ось такого вони типу. Є ось такі три футболки білі. Вони зв'язані між собою. Також є ось такі футболки сірого, чорного кольору. Матеріал котон та поліестер. Всього в лоті буде 31 штука. Розміри від 2XL до 3XL. Вартість лоту 2910 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 94 гривні. За деталями звертайтесь до наших менеджерів, а також на наші вайбер-канали. Всім дякую!